18-20 лютого минула 7-ма річниця найжорсткіших протистоянь у центрі Києва під час Революції Гідності. З цієї нагоди в Тячеві провели скорботне зібрання. На площі перед пам'ятником героям Революції Гідності з запаленими лампадками зібрались керівники міської та районної влади, місцеві учасники подій 7-річної давнини, ветерани АТО, військові, волонтери. Подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували покладанням квітів до підніжжя монументу. Хронологію історичної зими 2014-го згадували місцеві активісти Майдану. 21 листопада 2013 році багато молодого народу, студентства зажуріло надією, що ми зможемо з часом підписати асоціацію з Євросоюзом. 1 грудня ми побачили, що зробила влада. 1 грудня ми побачили, що народ став. І народ плавно, дуже повільно почав формувати націю. 19 січня 2014 року почалось вогнехрещення. І 18 лютого ми побачили, що влада йде до кінця. Ми згадуємо не просто невинно вбієнних, а ми згадуємо творців української нації. Проникливим та зворушливим був і виступ вихованців Тячівського центру позашкільної роботи. Пам'ять усіх героїв, хто віддав життя за незалежність, демократичні ідеали та європейське майбутнє України, вшанували хвилиною мовчання. Спогади такі сумні, звісно, але з другої сторони приповняють гордістю. Ці події, яким вже є 7 років, вони показали, що саме незалежну державу ми творили у 14-му році. До 14-го року ми мали неформальних керівників в Московії, і ми не могли самовизначитися, ми не могли самовиразитися. Ми спробували це робити в 2004 році, нам не вдалося під час помаранчевої революції. І вже спроба 2014 року вона стала більш роковою і стала більш значимою для українського народу. В ці дні справді українці показали, що вони є гідними, бо саме значення слова Революції Гідності, показали, що вони є гідними своєї держави. І незважаючи, що в нас сотнями років колонізували, сотня років хотіли вбити ген української нації, віру в краще українське майбутнє, все одно от ця ідея українізації, ця ідея української держави, вона буяла в цих людях в 14-му році. Так, в загальному, не лише в цих, які, на жаль, ми втратили, пішли до кращого світу Небесної Сотні, а взагалі всіх учасників Революції Гідності, українці показали, об'єднавшись, що вони заслуговують на державу, за яку вони борються, і жоден агресор, жодна велика імперія називати там в цьому нашому виборі. На завершення зібрання реквіму священики релігійних конфесій міста відслужили панахиду за загиблими героями, помолились за мир і краще майбутнє України та українців. Біля пам'ятника героям Революції Гідності упродовж дня можна було оглянути фотовиставку «Світлини з особистих архівів» активістів Майдану Тячівщини.